Ми з Рашіснетою в один рік стартували в інтернеті. Так, напевно, як науковець Андрій Нерченченко, як людей з драматолога не документа. Я прочитала ці документи, існувало, що я працювала якраз з роботою театральної реформи. Театральна реформа – це якраз замовлення Міністерства культури, яке абсолютно ніяк не реагувало на цю роботу. Я хотіла сказати, які коли вивчала рівні наземство, то, зокрема, останнім часом французький досвід. І перед цим хотіла сказати, що є загальні риси, і друге, я була надзвичайно обурена цим документом стратегічного дослідження саме через відсутність взагалі в цьому напрямку тяг. Отже, тим більше, що, власне, напевно, можливо, рік тому якраз була конференція з приводу національного фестивалю. Ми говорили з представниками стратегічних досліджень про те, що в нас є така робота, які пропонували співпрацю, мови так і це залишилось без результатів. Отже, відносно загальних напрямків, тобто, перш за все, я хотіла сказати про те, що необхідно визначити загальні пріоритети національної політики. Я не використовую ідеології, тому що знаєте, у нас після Радянського Союзу виникла така певна алергія на слово ідеологія, але насправді буде так, що якщо немає ідеології нашої, то її заповнює ідеологія російська, американська чи ще якась. І, власне, я йду за те, що не було керування конкретного в діяльності, а за те, що були певні умови гри, пріоритети, це має бути і підтримка національного виробника продукту і так далі, це і інноваційність, це і актуальність. І ці мають бути правила єдиними для всього культурного простору. Тому що вони, коли де-факто, скажімо, найвищі зарплати і найкраще приміщення у театрі російської драми, а, наприклад, там центр Курбаза фінансується за межами взагалі коли немає, наприклад, взагалі там, скажімо, національного центру сучасної драми, скажімо, чи пріоритетних речей, які всюди є пріоритетними, то зрозуміло, які є пріоритети в державі. І чи, наприклад, там, скажімо, фінансується за винятковим окремим рядочком університету мого класу. Тобто всім зрозуміло, які є пріоритети реально в державі. Отже, це перше питання. І це має бути єдина система, якщо ти не граєш за цими правилами, якщо в тебе немає підтримки актуальної інновації і так далі, ти не маєш права бути директором такого театру, ти не виконуєш актуальну програму державної політики. Тому що, скажімо, ті ж національні театри, наприклад, там у Франції, вони ставлять іноземні бульварні комедії, це абсолютно нонсенс для держави кожен. Друге питання – це питання перетворення цієї системи. У нас є міністерство, яке фінансує національні колективи. Нещодавно ми мали розмову з заступником міністра Тамари Мазур, яка говорила про те, що власне міністерство хоче позбавити і цих колективів. І ми запитали з Олександром Белера, що ж тоді, чим буде опікуватися Міністерство культури, і отримала відповідь зоопарк. Це, власне, якби дуже характерно для нашої ситуації. Але насправді питання не в тому, щоб опікувати з тими чи тими колективами, але що вони рішили, що це має бути, але в тому, щоб була певна система, тобто механізм існування поліваріативного простору, тобто перетворення з цього, по суті, радянського, але без ідеології, тобто з ідеологією фактично Росія має і так далі, перетворення в поліваріативний простір. І для цього має бути розділ програм для державного сектора, для недержавного, те, що існує в усіх країнах. І от ці форми самоорганізації, які можуть і мають існувати, власне, це якби створення таких умовно, як назвали, мистецьких центрів, яких
маса приміщень культурного призначення, які абсолютно не використовуються для цього, чи використовуються там на 10%. І це, власне, те питання, яке стоїть в литовському документі, про те, що абсолютно нерівномірно розповсюджена умовно заповнення культурним продуктом, і це стосується, якщо взяти, скажімо, там Париж, в якому існує там понад 500 театральних зал, Київ у нас 125 на всю Україну, зрозуміло, співвідношення, і зрозуміло, наскільки воно абсолютно неадекватне взагалі європейським цінам. І це поєднання, з одного боку, цих оживлення цих приміщень, з одного боку, з іншого, надання можливості самоорганізації для цих колективів, це те, що має бути пріоритетне і те, що не потребує особливого, мінімального структурного фінансування. Третє питання – це створення, те, якби я вже використовуючи французький досвід, говорили про те, що там, скажімо, в польському, можливо, це неефективно. Я досліджувала французький досвід і скажу, що це ефективно. Власне, там існує кілька таких інституцій, загальнонаціональних, які національний центр книги, національний центр театру, Дім Антуан Медецький займається підтримкою перекладів. Це теж пряма тема, і вона настільки надзвичайно важлива взагалі створення взагалі цього державної програми перекладів, причому перекладів, тому що крім у нас є там державний фонд «Фонікрен», який фінансує тільки один напрямок там прози і публіцистики, і все. Це має бути комплекс і на науку, і на поезію, і на прозу, і на драматургію, і так далі. І перекладів з двох сторін, і перекладів українських продукту іноземною мовою, і навпаки, те, що взагалі відсутнє, те, що творює цей аутизм української держави, і те, що особливо я відчула це останнім часом, я мала кілька подорожей за кордон, і наскільки гостро відчула, що це просто катастрофа для України, що вона просто на рівні марсіан, коли тільки не знають України, і не знають про це, тому що у нас немає програми перекладу. Тобто це просто проблема виживання взагалі України у світі. І є ж мовна аудиторія, тому що коли не знають, коли Росію знають, а Україну не знають, підтримують те, що знають. Це абсолютно така, якби, скажімо, стратегічна поразка України. Власне, і тепер я хотіла сказати про відносно театральну реформу, тобто те, що театральні реформи, те, що відсутні документи інституту стратегічних досліджень, то я це кілька тез тих, хто потребує нагальних проблем, нагального реформування. Отже, перше, це заміна єдиних сторонних моделей пріоритетних театральних властів, які вже фактично існують, але не мають жодної підтримки. Це створення рівних можливостей в отриманні дотацій згідно творчих будинків мінців та оцінки проєктів, а не конкурсу фіксованих ставців. Тому що у нас можна стати директором довічним і нічого чи режисером, і виготовляти абсолютно сірий ніякий продукт, але такого директора значно важче чи режисера зняти, ніж людина, яка займається інноваціями, яка займається експериментами. І це абсолютно ненормальна система, яка призводить до консерватизації. Обов'язково розроблення цих мистецьких театральних центрів, як більш ефективну форму функціонування театрів взагалі, і розвиток, тому що ми говоримо про розвиток, то взагалі немає жодної програми створення нових театрів. Скажімо, забудовуються умовно там нові квартали, яких має бути не тільки там
мають легальні. У нас фактично всі ці системи не легальні, а є єдина система, де ми всі знаємо, скільки там багато проблем і неозгодженостей. Наступне – це у нас фактично йде геноцид молоді. Це реально все відбувається і має бути якісь системи страхування для молоді. Тобто, чи обов'язкові квоти в державних театрах для молодих режисерів, сценографів, літературі і так далі. Є, скажімо, система в Франції, там є система в трирічній біржі для молодих акторів, які отримують стипендію і можуть використовувати в незалежних проєктах. І те, що якби надзвичайно важливе, я думаю, це створення програми підтримки сучасної драматургії. Тому що в усіх країнах фактично є пріоритетом, всі країни 50% було підтримки сучасної драми. Це те, що по суті є обличчям, є театру, його оригінальності, його актуальності. У нас фактично це політика геноциду, абсолютно геноцид драматургії, які 23 роки це фактично знищення всіх програм, і зараз доведена до останньої програми, яка існувала за часів Януковича, вона фактично де-факто існувала, більше де-юро вона існувала, але де-факто це програма сучасної п'єси перекладів, вона була ліквідована. Це такі якби в загальних рисах. Я вважаю, що потрібно на основі цього і литовського документу сформулювати і ці пріоритети для всього культурного простору. Я думаю, що